Винний, але частково. Апеляційний суд Дніпра задовольнив позов проти Геннадія Глядчишина, директора департаменту гуманітарної політики міської ради. На черговій сесії він, як депутат, проголосував за дозвіл на розробку техдокументації по землеустрою для фірми «Ажур». Прокуратура вважає, він не мав права тиснути на кнопку, адже на той момент був бенефіціаром цього підприємства, тобто одержувачем вигод від нього. Суд першої інстанції порушень з боку пана Глядчишина не виявив. Як проходила апеляція, спостерігала Юлія Трофімова. До суду першої інстанції Геннадія Глядчишина привели примусово. На перші три засідання він не прийшов. За словами його адвоката, чиновник просто не отримував повісток. Коли отримали повістку, узнали о судебному засіданні, одразу ж Геннадій Вікторович звернувся до мене, одразу почали вживатися процесуальні дії. А скажіть, будь ласка, а чому тоді примусовий привід був примінен? Ну, это розсуд суду. Суд считал, что он, повідомляв належним чином в матеріалах дела, нету доказательств должного оповещения Глядчишина про судебное заседание. Вот. Сутність позову у конфлікті інтересів. На думку прокуратури, людина, що отримує вигоду від фірми, не може приймати рішення щодо земельних питань, пов'язаних з нею. Втім, за словами Геннадія Глядчишина, він зробив усе можливе, щоб уникнути цієї ситуації. Я писав письма меру в ті сроки, які положені були в даній ситуації. Добавлю, чтобы пакет голосования было в пакете земельные вопросы. И поэтому я, как один из депутатов, голосовал в пакете за, там, допустим, 200 земельных вопросов, в том числе оказался в этом пакете вот этот вопрос. Адвокат чиновника наголошує на цілях, задля яких фирма звернулася до міськради. Для того, чтобы оплачивать налог, надо знать соответствующий размер земельного участка, соответствующим образом рассчитывать сумму налога и ее оплачивать. Поэтому предприятие обратилось. Ему даже не надо было выделять земельный участок, оно у них и так есть. Но необходимо определить. Почему? Потому что налоговая придет с проверкой и скажет, вы не платите налог. Суд не задовольнив позов, и прокуратура подала на апеляцию. Глядчишина визнали винним. Щоправда, строки административного стягнення вже пройшли, тож сплачувати штраф він не буде. На засіданні побувало чимало представників та представниць громадськості. Аляда Мансурова обурена. За її словами, пан Глядчишин, як директор департаменту гуманітарної політики, відповідальний за опалення у дитсадках і школах Дніпра. У багатьох закладах освіти наразі з цим проблема. Немає землі для побудови котельних. Думали, що це халатність районних відділів образування, а оказалось, що 6 писем отримали, і в тому числі починає Філатова, Лисенка, Глядчишина, об'ясняють, що от часу не вистачило, Лисенка нам сказав, що землю потрібно, оказывается, видите ли, відвести, сесія потрібна. Тобто у Глядчишина часу не вистачає жені землю відвести. А дітям відвести землю для того, щоб запустити отопительний сезон, часу не вистачає. Тож на виході з будівлі суду директора департаменту міськради зустріли протестувальники. Сам пан Глядчишин своєї провини не визнав. Жалкує, що не зможе оскаржити, адже це була остання інстанція. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.